Персональна виставка Інни Мяло відкрилась в галереї Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Чим здивувала художниця своїх шанувальників, бачила і наша знімальна група. Здивування відчуваєш одразу, як заходиш до галереї, адже відвідувачів зустрічають три картини з янголами. Гарячі жовті кольори привертають увагу, повз таких робіт не пройдеш. Крім того, доля серії «Розмова з янголом-хранителем» дуже цікава. Их не было в городе 8 лет. В этом году я их вернула, они бы находились в России. Я их вернула, и мы решили как бы отпраздновать это событие, потому что фанатов этих картин очень много. Серію написано в двох основних кольорах – жовтому та синьому. Кожна картина має певний зміст. Два синіх янголи відкривають і закривають серію. Один янгол у темряві несе людську душу, а інший з пісочним годинником нагадує нам, що час спливає дуже швидко. Але й інше бачить своїх янголах художниця. Ми немножечко вот, как бы, поразмышляли о городе, о ценностях нашего города, вот, и об ангеле-хранителе, который должен оберегать как каждого человека, так и наш город и страну. Те, що янголи оберігають, Інна Мяло зобразила на інших картинах. Пленер у Миколаївському морському порту був плідним на роботи. Майже 40 картин написала художниця. Тут і написані олією, і такою улюбленою Інною Олегівною пастеллю. А відвідувачам виставки види Миколаєва видаються не просто картинами. Морпорт мені подобається тим, що от кожна картина она воспринимается как портал, то есть можно зайти туда, почувствовать воздух, почувствовать погоду, ощутить то, что ощущал художник в тот момент, когда он это писал. Як і серія одеських двориків, вона теж знайшла своїх шанувальників. Очень тесно общалась с Одессой, много там жила, и в ней передана именно атмосфера Одессы. Такие дворики, деревья. На відкритті виставки Інна Мяло зібрала найближчих для себе людей – художників, учнів, друзів. Звучало багато теплих слів і подаровано квітів. Але найдорожче побажання для художниці – творити і далі. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.